триває ремонт маршруту національного значення Н-09 Мукачево – Івано-Франківськ – Львів, що проходить через три області. Про це повідомив голова Закарпатської ОДА Анатолій Полосков. Зараз дорожники працюють у СМТ Великий Бичків. Роботи тут майже завершені. Залишилося закінчити монтаж бар'єрного огородження на кількох ділянках та місцями облаштувати пішохідні зони, зауважив очільник краю. Як зазначають у підрядній організації, у населеному пункті вже укріпили узбіччя та нанесли всі види розміток, зокрема й на пішохідних переходах.